Александр Сергеевич дополнит его тему про микрофирование, потому что эту тему они разрабатывают вдвоем. Дякую всім, хто саме стійкий залишився бути, потягнутися. І прошу вас ще хвилиночку уваги. Я хочу розповісти про живлення і про те, які найчастіше помилки допускаються далі. Ми знаємо, як відрізнити родючий і неродючий грунт. Чорнозем, як правило, більш родючий далі. Це свідчить про те, що там біля 5% гумусу саме вуглецю далі. Ну і якщо взяти суху речовину рослини, то 50% це буде вуглець, це саме те, що поставляє мікориза для рослини, а лише 15% це мінеральні добрива, які використовують далі. Ну і якщо взяти, допустим, по перерахунку, на 100 тонн продукції готової потрібно 1,5 тонни мінеральних добрив і біля 5 тонн вуглецю, тобто значно більше вуглецю далі. Ну і уявимо рослину, яка для живлення, що їй потрібно, це вуглець, шарик, потім кисень, вода, далі макро-мікроелементи, такі в сільничках мікроелементи, сонце. І офіціант – це якраз мікроорганізми, які підносять доступну для рослини форму цих мікроелементів. Далі. Всі ми знаємо правило бочки Лібіха, що фактор, який знаходиться в мінімумі, впливає на урожайність найбільше. Тобто, якщо, наприклад, ви вносите там багато азоту, але у вас не вистачає якихось 30 грам нікелю, то вас не буде врожаю, врожайність буде вирішувати наявність нікелю далі. І якщо взяти, є такий краєугольний камінь агрономії, кожен елемент, він важливий, але скріплює от камінь краєугольний, який наверху, це вуглець. Без нього структура не буде триматися добре далі. Ну і бачимо, що нестача одного елемента живлення не може замінитися надлишком іншого. От бачимо поле, яке тільки азот-фосфор даний, і заднє поле, яке отримало азот-фосфор-калій далі. Як відрізнити нестачу макро-мікроелементів? Якщо взяти старі листки, як правило, на старих листках показує знизу азот-фосфор-калій, також магній може показувати. На верхніх листках, як правило, показує нестачу мікроелементів. Далі. Ну і ось як проявляється нестача мікроелементів, але давайте в розрізі горіха подивимося. І можливо хтось впізнає ситуацію, яка була в нього в саму. Далі. Ну, ось бачимо азот, як проявляється, фосфор, маленькі листя, бор, покручене листя, мідь, пожовтівши ближче до горішка, цинк, таке широкувате листя, молібден, неправильної форми листя, не розділене, марганець і магній. Далі. Ось ми бачимо дефіцит заліза. Хтось таке наблюдав себе на полі? Немає таких. Далі. Ось бачимо характерний прояв дефіциту заліза. Далі. Це дефіцит цинку. Листки слабо розвинуті, пожовтівші верхушки. Далі. Це дефіцит цинку, дуже гостра нестача, і ось як нормальний листок. Далі. Дефіцит магнію. От проявляється так, що жилки зелені, а крайні такі жовті попечені. І ось видно дуже гарно. Хтось бачив такі у себе на полі? Не було? Далі. Дефіцит марганців. Далі. Дефіцит калію. Далі. Це калій. Ну, далі. Дефіцит нікелю. От якраз, здавалось би, 15 грам нікелю, який потрібен, який там коштує якихось 40 гривень, може спортити весь врожай, якщо не дати. Далі. Що ще, які побічні прояви нестачі мікроелементів? Перш за все, це вимерзання, коли не вистачає поживи,
рослині. Рослина починає тягнути для того, щоб своїх горіхи, свої плоди зберегти, починає тягнути з тепла ті макро-мікроелементи. І відповідно, коли з деревини витягнуло, віддало у горіх, то йде підмерзання рослини. Далі враження хворобами. За рахунок того, от як люди, йоду не вистачає, щитовидка боліє. Так само і рослини. Якщо не вистачає того ж самого йоду, рослина не може протистояти бактеріальним захворюванням і хворіє більше. Далі, менший врожай. І відповідно, ми можемо побачити, яким чином певні елементи живлення впливають на якість плодів. Наприклад, зверху там кількість плодів. Як бачимо, які ячейки саме більше заповнені? Це фосфор, це калій, це марганець, бор, і в якійсь мірі цинк. Тобто це фактори, які лімітуючі. Далі. На що впливає азот? Зрозуміло, це зелена маса, наростання зеленої маси. Фосфор, як правило, потрібно давати для того, щоб укорінення було гарне. Далі кальцій. Це пічні волоски і бор, і розгалуження кореневої системи. І калій – це якраз на виповнення плодів. Далі. І зрозуміло, що різні форми є. Сьогодні розказували про хелати. Технологія Vicos Energy – це технологія, яка не придумана людиною, а яка створена природою вже з самого початку. І мікроорганізми дають таку доступну форму оцих макро-мікроелементів, яка була ізначально родственна рослина. Це лучше, ніж хелати ДТА, і, звичайно, лучше, ніж органічні, неорганічні солі. І вони практично 100% ці елементи живлення освоюються рослиною. Далі. Ось ми бачимо типова система живлення, яка використовується в Турції. Якщо ми подивимося, то це виходить 5 обробок дають, 5 обробок по живленню. На що акцентують увагу? Це на фосфор у першій фазі, цинк, амінокислоти. Далі йде рівнозначні формули, і в кінці завершення дають калій, трошки фосфору і кальцій. Далі. Це ось допустимі норми для горіха, якраз для листової діагностики, які повинні бути концентрації макро-мікроелементів. Знаючи їх, ми можемо коректувати живлення наших рослин, розуміти, що не вистачає. Далі. На ринку я багато шукав добрив, які були спеціалізовані для горіха. І знайшов лише два добрива. Один із них з-під фол Пекан СП. Далі. І ось як виглядати горіх, який правильно по фазах живився, якому вистачає достатньо всіх мікро-макроелементів і в якого на кореневій системі поселений гриб і бактерії. Далі. Що нам дає розуміння того, що температура, графік температури, і ми бачимо, що фосфор при 10 градусах дуже слабо засвоюється. Калій, азот нормально, а фосфор погано. Це те, що фосфор – це як енергія для рослини, як паливо для ракети. І якщо у нас не вистачає фосфору, коли холодно, він не береться з ґрунту, то саме симбіотичні гриби допомагають його засвоювати. Також дуже хорошо діють листові обробки фосфорними добривами. Далі. Давайте розглянемо так коротко, що саме головне зараз зробити для горіха. Перш за все, коли у вас тільки починає фаза викидання бруньки цвіту, потрібно обробити обов'язково бором і цинком. Це елементи, які от зараз саме носяться. Іван Іванович вже обробив.
як і в людини, коли не вистачає пору цинку, не йде оплодотворення, тобто пильця, можна так сказати, стерильно, так само і в рослини. Тому ці елементи дуже важливо давати якраз по цвітінню. Потім, коли вже листова маса чуть набралася, нам треба ще ночі холодні, ночі можуть бути менше 5 градусів, і нам треба дати енергію для росту, щоб корінь краще запрацював, і тому ми даємо фосфор. Фосфор, він як енергія активує корінь, і відповідно рослина набирає більше цукрів, всіх елементів живлення. Далі, коли вже рослина розвила добрий листок, дається рівнозначна формула з макро-мікроелементами. І в кінці, на завершення, коли вже наливається плід, обов'язково треба додати кальцій, треба додати калій для того, щоб виповнився наш плід. Далі. Ну і по пріоритетах. Нам треба, коли вибираємо ділянку, зрозуміти, що перше нам треба вибрати, щоб вона була не затінена. Друге, вирішити питання з поливом, використовувати або мульчування, або водонепроникні ці плівки, як Іван Іванович розповідав. Далі вуглець, тобто органіка або мікоризація першим ділом. І вже аж потім потрібно думати про азот, фосфор, калій, а також мікроелементи. Ну і розуміти, що якщо не буде вистачати якогось звичайного там мікроелемента, наприклад, молібдену, якого там 30 грам на гектар, який буде вам коштувати там 100 гривень на гектар, то у вас може бути врожай значно менший, лімітуючий фактор. Далі. Треба розуміти, що наш добробут залежить якраз від самого нижчого звіна, оце мікроорганізмів, які знаходяться в ґрунті. Далі. Ну, це те, в кого ми вчилися, це рекордсменів книги рекордів Гіннеса. Далі. Далі. Отакі соняшники по 13,5 метрів. Далі. Вони добре знають мікробіологію ґрунту. Це те, що все в ґрунті не просто так. Бактерії, віруси, гриби, найпростіші водорослі, вони знаходяться в тісній співпраці. Далі, ну і мікориза, яка допомагає грибам і бактеріям, а гриби і бактерії допомагають взамін на цукор підняти влагу, пережити засоб. Далі, бачимо мікоризу, ось результати. Далі, оброблено, не оброблено. Далі, ось далі. Ось так буде виглядати коренева система вашої рослини, якщо на ньому буде правильна мікрофлора. Знаєте, далі, в мене товариш жартує, каже, якщо туберкульозом слабий, яку б ти ковбасу не їв, скільки б зелені, вітамінів не вживав, нічого хорошого з тобою не буде. Але якщо мікрофлора нормальна, а ми саме заселяємо цю корисну 5% направляючих, то все буде гаразд. Далі. Азотфіксатори – це мікроорганізми, які азот беруть до появи хімічних заводів. Саме вони весь азот зафіксували, які є в ґрунті. Далі. Наші чорноземи створили. Стійкості не виникає до препаратів, які фунгіцидні, біологічні, за того, що вони змінюються разом із патогенами, пристосовуються до них і знищують їх. Далі. Ну і економія, наприклад, 5 літрів якогось біопрепарату комбінованого заміняє біля 250 кілограмів нітрату фоски. Далі. Переваги дуже багато. Це і низька ціна, і стійкість до різних стресів, засухи, передзволоження і так далі. Далі. Технологія мікосинергія – це економія пестицидів добре десь біля 30%. Ви можете уйти від цього. Далі. Далі.
Може, я хотів розповісти про метод, який дозволить вам зекономити значно на і оживити своє поле, це використати біоферментатор. Це простий метод, який використовується за кордоном. Подається з компресора повітря. Є мішок загрузочний під цифрою 3, куди дається поживне середовище, дається мікоризна та ж сама, дається активатори. І відповідно, купуючи, наприклад, мікоризу, яка там 1000 гривень літра, ви можете розплодити цих мікроорганізмів. От є промок, наприклад, 1000 літрів, і за сутки двоє вас получиться цього біопрепарату на 1 мільйон гривень, по суті, да? Тобто окупаємість за один раз. Так само ви можете згодовувати мікроорганізмом ті ж самі пори, цинки, які будуть біодоступні. Далі, цю технологію спочатку мало мікроорганізмів, поживне середовище, потім мікроорганізмів розплоджується дуже багато. Далі, ось такий біоферментатор, це в Штатах його використовують, і в нас він є, коштує від 4000 доларів, ну, за один прийом, якщо у вас великі площі, він окуповує себе, навіть якщо такі препарати, які 150 гривень коштує 1000 літрів. Далі, ось загрузка, далі, ось сам процес, додається мікориза, далі, отак обробутується, далі, і вноситься вже і в парках, і в Оксфорді використовують його студенти. Далі, ось такі обробка дерев без вихлопів, біологічно, далі. Ну і ось оброблене поле і необроблене поле. Далі, в динаміці, оброблене поле, необроблене. Далі, ось пустиня, теж дослідне поле, оброблене, необроблене. Далі, ну і вам обирати, що у вас буде на полі, квітучий рай чи пустеля. Без горіхів і стільки з кучою витрат і проблем. Далі, ціна доступна, далі. Я вам бажаю, щоб у всіх оцих сферах життя, ваше життя покращилось і спасибо за доставлені ціни. Дякую. Огромне спасибо.